Село Дивізія Одеської області розташовано поблизу річки Хаджидир за 35 кілометрів від районного центру. Занедбаність і руїни на кожному кроці. Нема хазяїна, а якщо навіть людина, яка дійсно старається щось зробити, то це все просто похабно, як той казав, і притопчуть цю людину, і все. За останні десятиліття дивізія стрімко занепадає. Як це зупинити, люди не знають. Навіщо ми голосуємо? Можновладці не вирішують наші проблеми, тільки підкуповують виборців. Занепокоєні люди. Це людина, яка старається, думає трохи головою, те може й не проголосує, а яке теж боїться, що записали і паспорт, взяли дані, і боїться, що дали гроші, можуть наказати. Більш бурхливе життя в другій частині села. Тут знаходяться школи та дитячий садок. Працівники закладів цікавились позитивними змінами Лиманської громади. Нам би такого керівника, говорять вони. Це буде дійсність, а не мрії, що наше село буде одним з кращих. На вас буде дійсність ці надії. Дбайливе ставлення господарів до рідного краю відчувається в Тузлах. Чисті подвір'я та доброзичливі люди зустрічають гостей. Поспілкувавшись з Василем Різниченко, селяни отримали відповіді та залишились задоволені зустрічю з кандидатом в депутати. Така людина достойна бути депутатом Верховної Ради. І молодий, енергічний, добросовісний, порядочна людина. Взагалі, зустріча у нас сьогодні пройшла на вищому рівні. Мені теж понравилось. Він розказав о своїх проблемах. Ми розказали о своїх проблемах. Я тільки за Різниченка. Бо він, як ніхто інший, розуміє усі складнощі зсередини. Этот человек, ну, он своего слова, понимаете, он все решает не сам, он решает с депутатами, с громадой, как-то все делается. Ну, вот нравится человек, как человек на своем месте, как хозяин. Вот. Мене приємно дивує активність людей, зазначив Василь Різниченко. При спілкуванні з жителями громади я відчув те, що їм дійсно не байдуже їхня громада, і вони готові до будь-яких змін. Вони готові об'єднатися ради того, щоб змінити громаду на краще.